життя в 21 столітті надзвичайно динамічне. Відтак, знань, яких набуває учень сьогодні, завтра вже недостатньо. В таких умовах надзвичайним завданням процесу навчання є якраз підготовка учнів до подальшого життя у світі високих технологій. Одним із засобів розв'язання цього завдання є впровадження у початкову школу елементів STEM-освіти. Таке навчання створює умови для ефективного освоєння дитиною життєвого і соціального досвіду, але при цьому доцільно змінити звичну форму уроку. В центрі уваги має бути конкретне практичне завдання. І учні мають його вирішувати не в теорії, а прямо на уроці, на практиці, методом спроб і помилок. Для впровадження STEM-освіти важливо стимулювати самостійність учнів, мотивувати їх до проведення дослідницької діяльності, розвивати креативність, урізноманітнювати види діяльності, залучати до виконання практичних, проєктних та творчих робіт, показувати зв'язок кожного з предметів з життям і реалізувати міжпредметні зв'язки, а також формувати в учнів суспільнозначущі цінності. У підручниках авторського колективу БЕВ з Васильєва для перших-других класів в основу покладений саме такий підхід. В підручнику учням пропонується завдання, виконання яких базується на попередньому життєвому досвіді чи набутих нових знаннях і не обмежується вказівками ззовні. Наприклад, у першому класі є таке завдання – намалюй прямокутник, вище за нього намалюй трикутник, нижче за прямокутник намалюй квадрат. Це завдання просте лише на перший погляд, адже навіть якщо учень розрізняє такі поняття, як прямокутник, квадрат та трикутник, перед ним стоїть проблема вибору, яких розмірів зробити ці фігури, якого кольору і на якій відстані розташувати один від одного. Тож, такі завдання вчать учнів самостійності, вчать приймати рішення і не боятися на себе брати відповідальність за них. Нашого авторського колективу є завдання – намалюй три квадрати, що мають одну спільну точку. В процесі розв'язування такого завдання варто запропонувати учням діяти з реальними моделями. В такому випадку учні можуть рухати квадрати і відповідним чином знайти розв'язок задачі. До того ж, переконатися, що їх є декілька. У контексті STEM-освіти актуальним стає освоєння учнями нових способів пізнавальної діяльності, аналіз ситуації, порівняння фактів, встановлення зв'язків і залежностей тощо. Обов'язковим елементом навчання математики в контексті STEM-освіти є дослідницька робота учнів. Доцільно залучати учнів до формулювання гіпотез навіть в початковій школі і, звісно, подальшої їх перевірки за допомогою експерименту. Експеримент, який самостійно проводить дитина, дає їй змогу краще зрозуміти суть поняття, усвідомити його властивості, запам'ятати термін тощо. Крім того, у підручнику навіть запропоновані домашні дослідження, які учні можуть виконувати з батьками. Важливо пропонувати учням виготовляти моделі, тобто виконувати практичні завдання з роздаткового матеріалу – паперу, пластиліну тощо. У підручнику особлива увага приділена прикладній направленості математики та міжпредметним зв'язкам. Пропонуються учням завдання, де вони мають знайти геометричні фігури на прапорах різних країн, знайти час подорожі, користуючись залізничним табло, порівняти ємності бойлерів, що є у магазині. Вивчення арифметичного матеріалу підкріплюється геометричною наочністю, адже інтеграція знань є характерною рисою STEM-освіти та забезпечує унаочнення навчального матеріалу і, звісно, інтерес до його вивчення. Тобто, такий підручник є готовим засобом для впровадження елементів STEM-освіти в початковій школі.